Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчі дві інформаційні години я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із обстрілів нашої країни. Вночі наш ворог здійснив чергову дронову атаку по території нашої держави, і про це повідомляють сили оборони півдня нашої країни. З Кримського мису Чауда БПЛА типу Шахет-136 і 131 були спрямовані переважно по південних регіонах нашої країни. Загалом 30 ударних дронів було знищено у зоні відповідальності сил оборони півдня силами протиповітряної оборони нашої держави. 20 БПЛА на Вінниччині, 6 на Одещині і 4 на Миколаївському напрямку. Через влучання в об'єкт інфраструктури у Калинівській громаді, що на Вінниччині, спалахнула потужна пожежа. Для убезпечення, як пишуть, цивільного населення від поширення вогню, місцева влада оперативно провела підготовчі заходи для евакуації, але з локалізацією пожежі потреби в евакуації населення немає. Інформації про постраждалих наразі теж не надходило. Однак є затримки потягів саме через цю атаку. Внаслідок нічних обстрілів з боку росіян по Вінниччині в Україні загалом затримується 9 поїздів. В «Укрзалізниці» навели номери цих потягів і час їхньої затримки. Ви їх зараз бачите на екрані. Там і Київ, пасажирський Кишинев, Одеса, Коваль, Перемишль, Київ, Херсон, Львів, Чернігів, Івано-Франківськ. І кожен із них в середньому затримується від 40 хвилин до майже 2 годин, як у випадку от Перемишль, Київ, пасажирський. Майже на 2 години. Загалом рух усіма дільницями відкрито, всі поїзди прямують власним маршрутом під чітким контролем. Тому все наразі, слава Богу, окей, і слава нашим ППО, але на рахунок того, що не окей, то це от у наших сусідів, яких доводиться називати сусідами, у росіян, конкретно у Білгороді, над цим російським містом і загалом Білгородським районом, нібито працювала протиповітряна оборона і збила повітряні цілі. Про це, до речі, написав білгородський губернатор В'ячеслав Гладков у своєму телеграм-каналі. Пише, що над Білгородом і Білгородським районом сработала система ППВО, збита воздушної цілі на падльоту к городу. Але, до речі, Білгород – це не єдине місце, не єдиний район, який постраждав, тому що, наприклад, у селищі Погар, а це вже Брянська область, порушено енергопостачання, нібито через атаку з боку України. Простими словами, зараз саме у цьому селищі, цього району і області йдеться про блекаут. Про це повідомив губернатор Брянської області Олександр Богомаз. І він пише, що внаслідок атаки нібито українських терористів у селищі Погар порушено енергопостачання. Постраждалих немає, а оперативні та екстрені служби наразі працюють активно на своїх місцях. До речі, селище Погар, воно розташоване в районі 20 кілометрів від кордону з Україною. І от як пишуть у нашому СБУ, як кажуть в СБУ, що до блекаутів мають звикати не лише мешканці Брянської області. Цитую далі слова. Росіяни мають розуміти, що вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики. То якщо вони це будуть робити, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволяють це робити. Там вказують, що у випадку атак на енергетику України росіяни на собі відчуватимуть, що таке блекаут, графіки відключень і безперервні пошуки генераторів. До речі, можемо собі пригадати, що зранку 26-го числа влада Курської області російської заявила, що про нову атаку безпілотника, який скинув вибуховий пристрій на електропідстанцію. І тоді ж вночі російське Міноборони повідомило, що близько 5:30 ранку над територією Курської області збили український безпілотний літальний апарат, який все ж таки призвів до блекаутів. Тоді світло, можемо собі нагадати, вимикалося одразу у 7 російських населених пунктах. Загалом, згідно із заявами російської влади, це вже була четверта атака дронів, бо ще раніше Міноборони доповідали про два вечірніх удари. Це, якщо ми говоримо за 26 число, приблизно о 22:30 і о 23:00 на території області. Вранці, в понеділок, наступного дня, мається на увазі, губернатори почали заявляти про відключення світла, нібито, що якраз немає енергопостачання у 7 населених пунктах, почали кричати про
Блекаути. Але от загалом дрони ж атакували не тільки енергооб'єкти, але і будівлю управління ФСБ, нафтопереробний об'єкт, але російська влада принаймні цю інформацію не підтверджувала, принаймні офіційно. Ну, ми до цієї години можемо поговорити про втрати не лише в російській енергетиці, нафтопереробних заводах чи будівлях, або як вони їх називають, центрах прийняття рішень. Можемо поговорити і про втрати російської армії у живій силі і техніці. Загалом, якщо говорити станом на сьогоднішній день, то наші захисники і захисниці відмінусували ще 470 російських військових, загалом їх уже 278 тисяч 130 осіб, плюс 4 танки, 4691 загалом, плюс 12 бойових броньованих машин, 8984, 6447 артилерійських систем і 796 реактивних систем залпового вогню, плюс 38 і плюс 2 відповідно. Засоби протиповітряної оборони ворога 537 одиниць, плюс 1 одиниця за добу. Літаки, гелікоптери поки що залишаються незмінними, 315 і 316 відповідно. Крім того, автотехніка і цистерни майже 9932 одиниці спеціальної техніки, крилаті ракети 1529 і 5006 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, плюс 15 за добу. Ну і цифра у кораблях катерах залишається незмінною, принаймні поки що, це 20 кораблів і один підводний човен. Будемо тримати кулаки за те, щоб такої техніки у тому числі ставало тільки більше. Якщо ж говорити за втрати російських окупантів, принаймні про те, як це подають російські ЗМІ, то от у них цифри кардинально відрізняються. Тому що ми, наприклад, маємо станом на сьогодні, згідно із даними від нашого Генштабу, 278, навіть понад 278 тисяч вбитих, тільки вбитих російських окупантів. У росіян цифри суттєво менші, вони говорять і наводять цифри про те, що у них, в принципі, все окей, і ви ніколи в житті не здогадаєтеся, скільки вони визнають, принаймні, за відкритими джерелами. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Зараз на зв'язку зі мною Наталія Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Давайте почнемо із атаки на південь нашої країни. Знову росіяни атакували безпілотниками. Що от відомо на цей момент? Так, вночі знову була застосована потужна дронова атака. Ворог спрямовував безпілотники з Кримського мису Чауда і намагався максимально плутано прокладати цей маршрут. Але тим не менш працювали сили протиповітряної оборони фактично по всьому маршруту їх руху. І саме тому так розкидані показники збиття по областях. 4 безпілотники було знищено над Миколаївщиною, 6 над Одещиною і 20 над Вінниччиною. Всього 30 безпілотників в нашій зоні відповідальності було ліквідовано. Але відбулися влучання, на жаль. Ворог поцілив об'єкт інфраструктури одній з громад Вінниччини, де через потужну пожежу було спочатку організовано і запропоновано евакуацію місцевого населення на випадок, якщо в такій погоді, яка зараз тривається, вітряна і дуже суха, буде не контрольовано поширення вогню. Але пожежу було локалізовано досить оперативно і евакуація не знадобилась. Інформації про постраждалих не надходило. Якщо говорити за от російські обстріли, яка от ситуація з ними загалом? Тому що останнім часом росіяни починають дуже, ну, скажімо так, по-хитрому використовувати і запускати там свої безпілотники, комбінуючи їх з ракетами. І от буквально кілька хвилин тому з'явилась новина, що Румунія уже розглядає теоретично можливе порушення свого повітряного простору під час цієї останньої атаки, яка відбулася. Цілком імовірно, оскільки знов ворог спрямовував свої безпілотники, зокрема в Одеській області, це по Подунав'ю, це і знов припортова інфраструктура, але жодного влучання в цьому регіоні не допущено було. І можливо, що буде знайдено підтвердження такому факту, оскільки прямування самих безпілотників відбувалось якраз з урахуванням того, що вдовж лінії державного кордону вони вважають, можуть курсувати безкарно. Якщо говорити загалом за основні цілі російських атак, які вони зараз намагаються досягати своїми повітряною нечистю, називаємо це так, то це в основному зараз енергетична інфраструктура, чи можливо вони продовжують і надалі цілити в портову, в цивільну і так далі? На що вони найбільше роблять акцент? Чи це загалом комплексний
скажімо так, підхід? Підхід досить комплексний, да, вони мають пріоритети по певних регіонах. Ми бачимо, що їх цікавлять припортова інфраструктура, зерносховища, тобто все те, що задіяно може бути в зерновій ініціативі, в якій Україна, незважаючи на припинення попереднього формату, продовжує брати участь як самостійний учасник, і це дратує Росію. І також залишаються в під пильною увагою ворога і об'єкт енергетичної інфраструктури, не тільки енергетичної, а й інші, які забезпечують економіку регіонів за напрямками відповідними, там, де регіон в умовах війни все одно продовжує триматись в економічному сенсі і підтримувати своє населення. А якщо от говорити про атаки, які відбуваються не по Україні, а по території Росії і по тимчасово окупованих територіях у тому числі. Після атак по Севастополю, до прикладу, чи змінилося щось у росіян? Я маю на увазі в плані от їхньої логістики, розміщення кораблів і так далі. Ну, в першу чергу змінилось їх усвідомлення того, що вони не такі вже й не переможні. А насправді ми чітко позначили свій курс, свій напрямок руху і розуміння закріпили у них, що ми будемо звільняти всі свої території і докладатиме до цього максимальних зусиль. Також, що стосується їхньої логістики, вона ускладнена і уповільнена. Не перервана зовсім, але треба розуміти, що в умовах динамічного розвитку подій на полі бою уповільнення логістики може бути не менш критичним, ніж її взагалі обрізання. Тому що, коли невчасно постачаються боєприпаси, то вже може бути нема кому їх постачати. Тому що час втрачено, а ми того часу працювали. От зараз вони вишукують способи переміщення своїх запасів і розподілення їх, знов ж таки, розсередження для того, щоб не бути ураженими всіма в одній точці. І в тому числі розглядається ними навіть такий амбітний проєкт прокладання залізниці маршрутом по материковій частині тимчасово окупованої України в альтернативу Кримському мосту, тому Кримському залізничному сполученню, яке ще поки що існує. Угу. А якщо, яка загалом от ситуація по Криму? Як це почувають окупанти, колаборанти, знаючи, що безпілотники, які прилітають по тимчасово окупованому півострову, це тепер не поодиноке явище, а цілком собі нормальний, будній, може навіть інколи і вихідний день для тих, хто там мешкає? Вони усвідомлюють небезпеку, вони усвідомлюють себе Україною, тому що Крим – це Україна, і якщо по всій Україні лунає повітряні тривоги, люди переходять в укриття і зазнають подібних втрат, пошкоджень і поранень, це цілком імовірно буде і для них. Тому треба розуміти, що така бойова робота не буде припинятися, оскільки ми продовжуємо звільняти свої території і працювати над в рамках того самого контрнаступу страшенного, який всі хочуть побачити, працювати над знищенням логістики ворога в його глибоких тилах і над знищенням тих резервів і ресурсів, які вони могли б гіпотетично перемістити до передової. Пані Наталю, ну і на завершення стосовно того, якою ситуація зараз є із корабельним угрупуванням російським у Чорному морі. Корабельне угруповання складається зараз з 17 одиниць. Це і бойові кораблі, і судна забезпечення, і прикордонна служба. Вони розгорнуті в тому самому районі від східного узбережжя Криму в напрямку Новоросійська і дещо курсуючи вздовж узбережжя Криму, тяжіючи до південного його берега. А тут ми можемо говорити про те, що два ракетоносії продовжують бойове чергування. Це два фрегати «Макаров» і «Есен». А малий ракетний корабель був заведений вчора в порт, в пункт базування. 16 ракет типу «Калібр» на поготові, і це означає, що рівень ракетної небезпеки надзвичайно високий. Вони перебувають на бойовому чергуванні і в будь-який момент можуть здійснити такий пуск. Він загрожуватиме всій Україні. 2500 кілометрів, нагадаю, долає «Калібр», випущений з моря по суходолу.
Зрозуміло, пані Наталю, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною була Наталія Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня нашої держави. Ми ж тим часом поговоримо про втрати російських окупантів. Щойно з вами, буквально перед тим, як зв'язатися із пані Наталією, говорили про втрати від нашого генштабу. І можемо сьогодні чітко вже задекларувати про те, що сьогодні, станом точніше на сьогодні, російська армія тільки вбитими втратила в Україні 278 тисяч російських окупантів. Але російські журналісти із російської служби BBC та Медіазони дослідили, що від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни загинули щонайменше 33 тисячі 236 російських військових. Із них 3 тисячі 836 – це мобілізовані. Цікаво ось що, на чому ґрунтується взагалі це дослідження і з чого російські журналісти взяли саме от таку цифру. Це дослідження російських ЗМІ ґрунтується на некрологах, які публікувалися у ЗМІ, у соцмережах, повідомленнях від родичів загиблих і загалом місцевих органів влади. За цими даними, спочатку українського контрнаступу в липні 2023 року загинули щонайменше 2448 російських військових, у тому числі 234 офіцери, включно із двома генералами і 11 полковниками. Востаннє, як пишуть російські журналісти, таких суттєвих втрат старші офіцери російської армії зазнавали лише у перші місяці вторгнення не до країни цієї, на територію нашої держави. При цьому кожен третій загиблий під час відбиття контрнаступу ЗСУ був мобілізованим. Це 681 із цієї загальної цифри майже 2,5 тисячі встановлених загиблих. Загалом, якщо говорити, з лютого 2022 року на війні в Україні загинули 3863 мобілізовані особи. Кожен п'ятий із них вижив на фронті менше 2 місяців. Навіть виживав, правильніше було би сказати, на фронті менше 2 місяців. 60% загинули у період із січня, 1 січня 2023 року. Найбільші втрати якраз таких серед завербованих на війну в Україні російських в'язнів. Журналісти змогли встановити імена понад 6 тисяч засуджених, якщо точно, то 6215 осіб. Вони загинули на фронті станом на 29 вересня 2023 року, тобто станом на вчора. При цьому понад сотня із них були громадянами іноземних держав. Найчастіше це Узбекистан, Таджикистан і Киргизстан. Станом на 29 вересня максимальна кількість загиблих військових із регіону називається Краснодарський край – 1259 осіб. У відбитті контрнаступу Збройних сил нашої країни задіяні і елітні підрозділи російської армії. Йдеться про морпіхів, йдеться про ВДВ і йдеться про російський спецназ. Але станом на сьогодні їх використовують радше для нетривалих операцій і виходів на найважливіші ділянки фронту, намагаючись таким чином зберегти або принаймні спробувати зберегти саме особовий склад. Це виключно, якщо ми говоримо за спецназ, морпіхів і ВДВ. Хоча неодноразово і британська розвідка, і аналітики ІСВ, і наш генштаб, в залежності від напрямків, повідомляли про те, що елітні російські підрозділи використовують не за призначенням. Тобто спецназ, ВДВ і так далі, їх використовують в тривалих виснажливих боях і у своїй більшості саме як піхоту. Але за час українського контрнаступу, пишуть російські ЗМІ, російські десантники втратили щонайменше 209 бійців. Загони спецназу Міноборони – 23 особи, а загони морської піхоти – 60 осіб. Окремі журналісти за тим же методом, тобто дослідження некрологів у ЗМІ, місцевих органів влади, у соцмережі і так далі, дослідили дані про загиблих військовослужбовців із самопроголошених так званих ЛНР і ДНР, вивчивши опубліковані некрологи і повідомлення про пошук так званих ЛДНРівців, які давно не виходять на зв'язок. Загалом дійшли висновку журналісти, що до кінця вересня могли загинути до 20 тисяч військових, самопроголошених так званих республік Донбасу. З 22 грудня 2022 року так звана ДНР перестала взагалі публікувати дані про втрати своїх військовослужбовців. А от якщо говорити за так звану ЛНР, то вона дані про своїх загиблих не публікувала взагалі ніколи.
І журналісти зазначають, що наведені цифри, принаймні ті, які, про які вони говорять, враховують лише ті випадки, коли загибель публічно підтверджена і коли можна встановити статус саме того, хто воював. Тобто реальні втрати серед мобілізованих російських можуть бути набагато вищими, оскільки у багатьох повідомленнях про солдатів, які загинули в Україні, починаються із жовтня 2022 року, взагалі не вказується їхній статус. Тобто невідомо, чи він ув'язнений, чи він завербований, чи він доброволець, чи він мобілізований, чи він примусово мобілізований. Ну, словом, ви зрозуміли. Через це іноді неможливо зрозуміти, чи служила людина контрактником, добровольцем чи мобілізованим. А відповідно, ця особа або її труп, точніше, не попадає до статистики журналістів, які от говорять нам про те, скільки росіян загинули офіційно підтверджених, судячи із некрологів, на війні в Україні. Міністерство оборони Росії, можемо собі пригадати, востаннє звітувало про загальну кількість втрат 21 вересня 2022 року. Тоді вони повідомили про те, що на війні в Україні загинули 5937 російських військових. І після цього російські Міноборони про загибель повідомляло ще тричі, підтвердивши, точніше, втрату ще 162 людей. Не тисяч, не 1632, а просто 162 людини. Це офіційні втрати, які повідомила Російська нацистська федерація. У червні цього року, до речі, стало відомо про те, що Міноборони звернулося до влади низки регіонів, мається на увазі російське, із проханням не публікувати некрологи загиблим бійцям. Тому що відомо про такі прохання представникам Бурятії, Туви і Хакасії. Це регіони, де втрат особливо багато, бо можемо собі пригадати, що, от, наприклад, петербуржців, москвичів, їх на війну не відправляють. Найбільше втрат серед російських, саме російських регіонів – це Краснодарський край. Тому ми якраз, до речі, в додачу до оцих от втрат можемо поговорити і про зведення від нашого генштабу, про те, якою є ситуація загалом на фронтах. Перепрошую. Пишуть у нашому генштабі, що за минулу добу між нашими силами оборони і російськими окупантами відбулося 44 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 6 ракетних і 56 авіаційних ударів і, крім того, здійснив 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Припали вони як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувані пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, знову окупанти завдавали удару дронами камікадзе типу «Шахет-136-131». Під артилерійським вогнем опинилися понад 100 населених пунктів. Уже традиційно йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську області. Якщо говорити про конкретні напрямки і про зони відповідальності, то у підпорядкуванні ОСУВ «Хортиця», це Куп'янський та Лиманський напрямки, ворог наступальних або штурмових дій не вів. На Бахмутському напрямку росіяни безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Луганської області. В зоні відповідальності Таврія, це Авдіївський, Мар'їнський і Шахтарський напрямки, противник здійснив понад 20 невдалих атак в районах Тоненького, Мар'їнки, Новомихайлівки і Старомайорського. Це Донецька область. Крім того, безуспішно намагався відновити свої позиції біля Авдіївки. На Запорізькому напрямку загарбники намагалися відновити втрачене положення в районах Роботиного і Вербового Запорізької області. Успіху не мали, але можемо собі констатувати, що вони принаймні на цьому напрямку регулярно, конкретно у цих двох, Роботине і Вербове населених пунктах, маю на увазі, регулярно намагаються повернути собі втрачені позиції. Сили оборони нашої держави продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Штурмові дії на Бахмутському напрямку завдають зараз російським окупантам втрат у живій силі і техніці, виснажуючи ворога вздовж усієї лінії фронту. На Херсонському напрямку продовжується ведення контрбатарейної боротьби. Наші сили оборони регулярно знищують склади з боєприпасами і російські артилерійські установки. Крім того, б'ють по тилах противника. За минулу добу авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 2 удари по зенітно-ракетних комплексах, а підрозділи ракетних військ і артилерії, на які станом на сьогодні припадає 90% втрат російської армії, вразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 зенітно-ракетних комплекси, 13 артилерійських засобів, склад БК і станцію РЕП
противника. Таке от зведення маємо станом на сьогодні і сподіваємося, що у такому ж темпі воно продовжиться і в наступні дні. Ми тим часом поговоримо і про ситуацію на фронтах із військовим експертом. На зв'язку зі мною зараз Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вам вітання і слава Україні! Вітання і вам, героям слава! Давайте почнемо нашу розмову із того, що от стало відомо, що Путін підписав указ про призов до своєї окупаційної армії до 130 тисяч військовослужбовців. Зважаючи на ту ситуацію, яка зараз відбувається на українських фронтах, маю на увазі от втрати в живій силі, в техніці, в тому числі, чи варто тепер очікувати збільшення кількості строковиків на фронтах в Україні? Безумовно, я маю погані новини для російських молодиків віком від 18 до 27 років, бо частина з них точно потрапить в район ведення так званої спеціальної військової операції. І хоча і сам Путін, і його поплічники постійно проголошують, мовляв, строковиків на території, де відбуваються запеклі бойові дії, немає, але ж ми знаємо, що і Путін, і його поплічники брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. 130 тисяч, я думаю, що чимала частина з тих призовників будуть або змушена, або в якийсь інший спосіб будуть відправлені, змушена укласти або контракт, короткостроково, чи якийсь інший, або в будь-який інший спосіб буде відправлений для ведення бойових дій. Бо росіяни несуть шалені втрати, і ці втрати треба в якийсь спосіб поповнювати. Розповідаючи про приховану мобілізацію, ми говоримо про цифру 15-20 тисяч на місяць, але це точно не та цифра, яка дозволяє повністю перекрити всі потреби російських окупаційних сил. У будь-якому разі, з минулого року, з весняного вже призову, дельта призовного віку збільшується для росіян, від 18 до 30 років будуть потрапляти під призов на строкову службу. І знову ж таки, з числа цих строковиків будуть формуватися команди, які будуть відправлятися на фронт. Ситуація не є простою, бо з одного боку Путін має певні застереження щодо оголошення наступної хвилі часткової мобілізації, бо добре пам'ятає, як минулого разу більш ніж мільйон мешканців Російської Федерації проголосували ногами проти тієї часткової мобілізації, повтікавши в інші країни світу. А що буде цього разу? На тлі того, що військовий бюджет Російської Федерації на наступний рік збільшено ще не менше на 70%. Можна лише уявити, яку кількість ресурсів недополучить сфера соціально-культурна, взагалі соціальна в Російській Федерації. Це значить, що злидення буде ставати все більш такою реальною ситуацію для звичайних мешканців Російської Федерації. Бо лева частина грошей російського бюджету буде спрямована саме на війну. Ну, ми от знаємо, що зараз росіяни усіма доступними і недоступними методами, у тому числі, намагаються все ж таки якось знаходити поповнення у живій силі. І зараз вже відомо, що вагнерівці повертаються на українські фронти. Частина експертів вважають, що це стане суттєвим посиленням для російської армії, тому що вагнерівці мають досвід війни, особливо, якщо говорити за схід нашої країни. Але інша частина говорить про те, що їхня присутність суттєво нічого не змінить. Що про це думаєте ви? Ну, по-перше, такої інституції, як приватна військова компанія «Вагнер», вже не існує. Ну, очевидно, що після знищення верхівки цієї приватної військової компанії, зараз там відбуваються певні такі деструктивні. Звісно, що частина вагнерівців, колишніх вагнерівців, які зголосилися доєднатися до лав російського війська, будуть поповнювати, в тому числі, загони «Шторму Z». Адже і зараз ці загони поповнюються за рахунок колишніх ЗК, яких в самій Російській Федерації налічується близько 400 тисяч. Зараз емісарами та вербувальниками в тих виправних закладах працюють безпосередньо представники Збройних сил Російської Федерації. Але чи стане це такою рушійною силою, яка докорінно змінить ситуацію на полі бою, я не думаю. Адже треба віддати належне менеджерським якостям Євгена Пригожина. Він зміг зорганізувати своє військо в такий спосіб, що воно було навіть більш ефективне, ніж регулярна російська армія. Я в який спосіб буде діяти на очільник структури, поки що назви її не знаю, на прізвисько Сідой, трошки той самий, достеменно невідомо, але навряд чи він матиме такий вплив на штурмовиків тих загонів, які мав Пригожин, адже очевидно, що успіхи тієї ПВК «Вагнер», вони будувалися виключно на тому, що ворог був готовий вбивати, вбивати і вбивати. Близько 100 тисяч битим та пораненими ворог втратив під час штурму Бахмута протягом 9 місяців. Звісно, що це в основному колишні ЗК, але тим не менше, на такий рівень втрат навряд чи рештки вагнерівців було зголосяться, бо це квіток в один кінець.
От тут, до речі, цікавий момент з новим командувачем, тому що Путін закликав із вагнерівців сформувати нові добровольчі підрозділи. І наскільки ми тепер розуміємо, діятимуть вони під контролем російського Міноборони. Тобто про таке поняття, як ПВК «Вагнер», як ви вже сказали, не йдеться, їх уже не існує. Для чого їм тоді новий командувач? Очевидно, що для того, щоб тримати під контролем всю цю банду, а фактично колишні ЗК навряд чи приймуть повністю норми порядки та алгоритми поведінки, які визначені в Збройних силах Російської Федерації. У них там інші поняття, у них інша субординація, у них інші комунікації в тому середовищі. Тому, очевидно, потрібна особа, яка добре знається на тих порядках, розуміється, як це має працювати. Я думаю, що трошки з цим завданням певної міри впораться. Але, знову ж таки, на тлі того, що поки що заявляється про 500 колишніх вагнерівців, які зголосилися доєднатися до російського війська, навряд чи це буде такою рушійною силою, яка докорінно змінить ситуацію на полі бою. Бо 500 осіб – це батальйонна тактична група, яка точно докорінно ситуацію на полі бою не змінить. Але в контексті того, що Росія ще має відповідним образом ресурс, резерв на території виправних закладів, самій Російської Федерації, то кількість ЗК може збільшитись. Що то воно з того вийде, подивимося на полі бою, адже наші військовослужбовці, наша сила оборони так само мотивовані, а умовному снаряду 55-го калібру, типу «Ескалібру», абсолютно байдуже, хто знаходиться в точці його прильоту. Чи то вагнерівці, чи то десантники, чи, може, представники якоїсь іншої еліти Збройних сил Російської Федерації. Дивно інше. З урахуванням останніх заяв Володимира Путіна, який фактично взводить в ранг героїв колишніх ЗК, така героїзація криміналітету в Російській Федерації свідчить про не дуже добрі справи в самій російській армії. Адже коли Путін вимушений звертатися до певних таких маргінальних груп, це проблема. І от зараз, до речі, є така ситуація з новинами про те, що російське керівництво готує відступ із Токмака. І принаймні станом на сьогоднішній день цю інформацію, цю новину, її дуже сильно розганяють у російських новинах, в російському інфополі загалом. Усе ж таки фейк? Чи вони дійсно бояться прориву, зважаючи на повідомлення від СВ, від ЄСВ, точніше, які регулярно говорять про те, що наші українські сили оборони проривають регулярно російську лінію оборони? На території півдня Запорізької області існує ще на межі три потужних осередки оборонних та захисних споруд, які за 9 місяців збудувала російська окупаційна армія. Йдеться за Василівку, за Мелітополь і за згаданий вами Токмак. Навряд чи тут зараз Герасимов віддасть наказ, щоб його армія відступала з визначених рубежів та позицій. Якісь тактичні дії, пов'язані з тим, що ворог буде змушений відступати для того, щоб не потрапити в оперативне оточення внаслідок ефективної дії українського війська, на таке, можливо, російські генерали на місцях і будуть змушені зголоситись. А вести мову про якийсь там оперативний відхід головних ресурсів ворожої армії, мабуть, не варто вести мову. Чому? Тому що Токмак саме з логістичної точки зору є надзвичайно важливим елементом ворожої оборони. Адже саме неподалік від Токмака проходить лінія залізничного сполучення, яка виконує місію логістичного забезпечення російського групування військ, що діють на півдні Запорізької області, так само, як і на півдні Херсонської області. Тому я думаю, що навряд чи ворог буде тікати аж до того моменту, поки його не змусять це робити українські сили оборони в результаті власних наступальних дій. От якраз таки стосовно оборони росіян. Зараз окупанти активно будують свою оборону на півдні нашої країни, у тому числі і в Токмаку. Зважаючи на поступове і виважене просування наших сил оборони, знаємо, що через, в тому числі через мінні поля, чи встигнуть окупанти підготувати настільки ж добре, підготуватися, точніше, настільки ж добре, як вони це змогли зробити, до прикладу, з першою лінією оборони? Звичайно, рівень мінування, кількість збудованих довготривалих вогневих точок, лінія окопів, бліндажів, відповідно, протитанкових рвів за першою лінією оборони так званого генерала Армагеддона Суровікіна, там дещо менше ресурсів. Ми чули цифри, 60% росіяни витратили ресурсів на побудову першої лінії оборони і по 20% на другу та на третю. Але тим не менш ми маємо зважати на те,
обслуговує третя лінія оборони, існують, відповідно, там є мінні поля, відповідно, там зараз ворог продовжує нарощувати свої зусилля щодо збільшення тих самих окопів, тих самих інженерних та фортифікаційних споруд. Тому я не думаю, що українська армія матиме змогу досить оперативно і швидко просуватися у бік Токмака, у бік Азовського узбережжя, бо ворог ще має ресурси. До речі, ми маємо пам'ятати, що неподалік від Токмака ворог зосередив щонайменше підрозділи 4 десантно-штурмових дивізій. Зокрема, найвідомої псковської десантно-штурмової дивізії, а відповідно там, де десант, там завжди або наступ, або контрнаступ. Тому я не думаю, що далі нашій армії буде легше, бо ворог має ресурси. Час від часу вже з'являється повідомлення про те, що ворог намагається атакувати з флангів наші штурмові загони, які діють південніше від Роботіно. А це значить, що перша декада, щонайменше жовтня, буде дуже динамічною в плані бойових дій. Бачимо, що ворог не лише артилерія, а й авіацію активно використовує для того, щоб сповільнити наступ українських сил оборони. Тому спекотна осінь так само буде визначальним чинником, як ми це бачили протягом минулого літа, спекотне літо. А як от щодо Лимано-Куп'янського напрямку? Зараз аналітики відмічають послаблення російського тиску на цій ділянці фронту, хоча Лимано-Куп'янський напрямок ще кілька тижнів тому був для росіян, для окупантів загалом дуже і надзвичайно важливим. Ну, судячи із заяв їхнього військово-політичного керівництва. Чи вони зараз підзбирають сили, чи вони вже не планують якихось масштабних наступальних кампаній на цій ділянці фронту? Давайте подивимось на ту інформацію, яка є публічна. 2 доби тому назад Ілья Євлаш, це спікер профільного угрупування українських сил оборони, що діють на Куп'янсько-Лиманському напрямку, заявив про те, що досить динамічна ситуація на цій ділянці фронту. Потім 2 доби поспіль, навіть 3 доби поспіль, український генштаб заявляв, що там все тихо і спокійно. З іншого боку, ми знаємо, що ворог туди притягнув підрозділи 25-ї армії. Це армія, яка нещодавно створена на теренах Російської Федерації. З одного боку, вона не повністю ще укомплектована. Там на рівні 80% укомплектованості особового складу, і десь на рівні 50% озброєнням та військовою технікою. Ну, тобто, таке собі військо. Але тим не менш, це військо вже прибуло на цей напрямок. Воно зараз проводить заходи з розмінування власних мінних полів і підтягує до лінії бойових зіткнень бронетехніки. Зазвичай такі речі робляться перед масштабним наступом. Можливо, що те, що ми чуємо від українського генерального штабу з приводу певного затишчя на цій ділянці фронту, це така спроба ворога ввести нас в оману. Мовляв, все добре, ми тут займаємося внутрішніми справами і не плануємо жодних наступів. Але ще раз я підкреслю, ніколи бронетехніка не підтягується на першу лінію оборони просто так. Зазвичай це робиться перед підготовкою до масштабного наступу. Але те, що український генеральний штаб дуже уважно вислідковує цю ситуацію і напоготові у разі потреби задіяти відповідні ресурси, щоб завадити ворогу просуватися у бік річки Оскол, це очевидно. В будь-якому разі я підкреслюю, що навряд чи жовтень першого декади буде спокійним, бо ворог має ресурси. 423 тисячі російських знаходяться на території України, беруть участь в так званій спеціальній військовій операції. А це значить, що попереду нас чекають дуже буремні події, пов'язані з дуже динамічними справами щодо і російського контрнаступу, і російського наступу. Пане Владиславе, на завершення нашої розмови, от ситуація з Бахмутським напрямком, регулярно з'являються повідомлення про те, що там, на цій ділянці фронту, окупанти регулярно посилюють свою оборону, чи вона у них не стільки ж там насичена, як і на півдні нашої країни? 52 тисячі російських вояків знаходяться на ділянці фронту в районі Бахмута. Звісно, що вони певною мірою розпорошені, звісно, що вони несуть втрати, адже запекли бої в районі Клещівки Андріївки, ба більше, активні спроби ворога контратакувати наші підрозділи, які вже вийшли впритул до залізничної колії, що з'єднує Бахмут з Горлівкою. А ця колія проходить дещо східніше. Клещівки, Андріївки. Тобто там ворожі контратакувальні дії призвели до того, що вони зазнали серйозних втрат, але не здобули жодних територіальних здобутків, вони не змогли відновити втрачені позиції. Тому очевидно, що ворог несе втрати, але тим не менш він не полишає спроб, щоб відтіснити українські сили оборони вже в рамках власних контратак на попередній позиції. Тому ми маємо віддати належне нашим героям, які, будучи в меншості у порівнянні з ворожими силами, які діють на цій ділянці фронту, спромоглися не лише відкинути ворога чим східніше від Тишівки та Андріївки,
тим самим створивши умови для взяття під вогневий контроль траси, що з'єднує Бахмут з Горлівкою. А й на всі контратаки ворога відповідають потужно вогнем і відповідно тримають його взяти під контроль рубежі та позиції. Зрозуміло, пане Владиславе, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Владислав Селезньов, це військовий експерт, з яким ми говорили про ситуацію на українських фронтах. А на сам кінець цієї інформаційної години є до вас прохання про допомогу для нашого війська. Зараз 24 канал збирає 180 тисяч гривень на монокуляр для 19-ї окремої бригади радіо і радіотехнічної розвідки особливого призначення повітряних сил Збройних сил нашої країни. Вони зараз працюють на Херсонському напрямку і їм дуже потрібен прилад нічного бачення. Поки одні хлопці виявляють повітряні сили типу стратегічна авіація, винищувачі, штурмова авіація чи різноманітні там ракети та інша нечисть, от якраз мобільна вогнева група займається тим, що прикриває їхні позиції від ланцетів російських, від БПЛА типу «Шахет» 136-131. І для того, щоб виявляти їх, їм потрібен монокуляр. Тому що вони працюють дуже близько до позицій окупантів і не можуть використовувати прожектори, тому що дуже швидко видадуть свої позиції. І для цього їм потрібен монокуляр. Він не коштує супердорого, він коштує 180 тисяч гривень. Ми з вами закривали збори на мільйон, на 2 мільйони, тому цей, віримо, що закриємо дуже швидко. На цей момент зібрано 7%, поки я про це розповідав, зібрано вже 8%, за що вам дуже дякуємо. Загалом, нагадаю, потрібно 180 тисяч. Ви можете долучитися до цього збору, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екрані. Він ось тут, це 10-15 секунд вашого часу. Або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Наперед вам дякуємо і не перемикайтеся, бо за кілька хвилин я повернуся до цієї студії.